Сьогодні ми завітали в гості до найсильнішої жінки планети, чемпіонки з пауерліфтингу та людини не тільки з великими м'язами, а й добрим серцем. Тож на нас чекає Анна Куркуріна. Ходімо знайомитись. Знайомтесь, Анна Куркуріна, українка, найсильніша жінка планети, чемпіонка світу з пауерліфтингу. Жінка, яка встановила два нових світових рекорди – жим лежачи 145 кг та 147,5 у ваговій категорії 75 кг. Але спорт не відразу став її справою життя. За свою роботу я проработала, одновременно работала дві роботи. У мене була учитель по біології, я окончила біофак Донецький. Поэтому работала учителем биологии и заодно в моем любимом Николаевском зоопарке. Самый лучший зоопарк на Украине. У нашої героїні є два чудових чотирилапих друга. Ці котики не тільки заспокійлива терапія після робочого дня, а й будильники, які будять Анну щоранку і дають заряд бадьорості на весь день. У мене дві особливості, два кота. Тому перше, що я роблю, коли я просипаюся, я не собою займаюся. Можна, треба срочно їх накормити, тому що вони просто в конвульсіях б'ються, типу голодні. Хоча у них миска насипана постійно. Але я повинна встати з утра, погладити їх двоїх і насипати їм жилет. Так що утро у мене починається з кормлення. Я починаю з благотворительності, я так розумію. Да? Я роблю добре діло, кормлю животних. Тварини давно займають своє місце у серці Анни. І допомога їм – це, напевно, її покликання. Та благодійністю жінка займається не тільки вдома. Я вважаю, що я родилась на цей світ для того, щоб облегчити життя. Ну, як диких животних, чому я працювала в зоопарку, які по не своїй волі знаходяться в неволі. Ну, так і бездомным нашим животным, потому что считаю, что человек неправильно с ними поступает. Многие не читали Библию, не знают, что сверху нам дают питание, даже не нам дают, а дают животным. Мы должны спасибо сказать за то, что Бог дает нам пропитание. Благодаря им, не нам. Поверьте, человек так много зла делает на свете, что нам ничего уже давно никто не дает. І саме робота в зоопарку стала для Анни переломним моментом життя. Маленька тендітна жінка мала справу з великими тваринами. І саме вони надихнули її на спортивний шлях. У мене були діти, яких, ну, я заміняла маму, там, льви, медведі, волки. Вони намагалися сісти мені на ручки, а тяжеловато. Я вам скажу, львицю на руках держати. Я прижималась к стіні і пыталась її держати, вони ж пригають на руки. Вот. И таким образом чуть-чуть начала приобщилась к спорту, тягая не штанги и гантели, как все остальные. Кстати, может в этом вопрос, почему я стала быстро чемпионкой мира по штанге. Шлях до збуття спортивного визнання був нелегкий. Все, що Анна зараз має, існує тільки завдяки її мужності, витримці і силі волі. На сьогодні жінка заряджає своїм прикладом не тільки спортсменів, а й звичайних жінок, які прагнуть змінитися на краще. На цих досягненнях Анна зупинятися не збирається. В неї ще багато планів і перемог. Зараз дуже багато роботи я провожу з дітьми, з проблемами сколіоз і ДЦП. Я люблю працювати з тим, з чим мало людей працює і не досягають результатів. Я хочу спробувати свої сили, зробити те, що нікому не вдається. От як нікому не вдавалося підняти огромну штангу, я підняла в два рази більше вес, ніж весила сама. Я показала людям, що можливо, навіть в моєму віці, 40-50 лет, которые считаются ветеранами, я сделала результаты выше, чем молодежь. И сейчас я продолжаю доказывать, что не все в наших руках, не во всем мы разбираемся. И лечение у меня идет через работу еще психологическую с ребенком, потому что это единение. Если ребенок верит мне, верит своей маме, эти дети становятся на ноги, выпрямляются и идут. Это очень приятно. Поэтому больше пойду сейчас в направлении, наверное, помощи. Это как оздоровительной деятельности. Піти від відомої спортсменки без спортивних настанов нам, звичайно, не вдалося. На її думку, за допомогою 5-літрової баклаги, двох баночок консервації, звичайної швабри, рушника та прагнення до звершень, дуже просто можна досягти бажаних результатів. Тому як привести себе в форму домашнім підручним приладдям, знаємо тепер і ми. На прощання Анна висловила свої побажання для глядачів нового дня. Будете здорові, щасливі, коли будете тренуватися, це раз, і коли будете любити себе, вірити в себе, і йти на зустрічу.